Командо, хвилинку уваги. Вас усіх звільнено. Я замінив вас усіх на новітні технології. Тепер замість копірайтера буде чат GPT, замість дизайнерки Midjourney, замість прибиральника робот-пилосос. Лишається тільки Єгор, тому що немає ще штучного інтелекту, який би тільки приходив на роботу, нічого не робив і виходив на перекури. Всім іншим успіхів у пошуку нової роботи. На хвилі популярності ресурсів на основі штучного інтелекту, думка «А чи не замінить мене один із цих ресурсів?» виникла багато у кого. До речі, щоб допомогти вам дізнатися, як навчаються машини в порівнянні з тим, як це робимо ми, я розіграю серед вас книгу Станісласа Деана «Як ми вчимося? Чому мозок навчається краще, ніж машина?» Поки що. Умови традиційні. Підписка на канал, вподобайка цьому відео та будь-який коментар. Не знаєте, що написати, напишіть, чому конкретно вашу роботу не заберуть роботи. Або чому заберуть. Вам обирати. Перше, що я хочу сказати з приводу страхів втратити роботу через машин, це ж було вже. Звісно, в історичному контексті йдеться не про штучний інтелект, а про автоматизацію та технічний прогрес загалом, який з давніх часів сприймався багатьма людьми як конкурент і часто небезпідставно. І, до речі, привіт, і почнімо розбиратися. Напевно, найвідомішим прикладом протидії технічному розвитку є історія ткацького верстата. Впровадження механічних ткацьких верстатів у першій половині 19 століття у Великій Британії викликало не просто незгоду, а появу цілої організації, радикальної фракції англійських текстильників, які називали себе лудитами. А зараз неолудитами себе називають різні рухи, які по-різному критикують науково-технічний прогрес. Так от, пік активності тих перших лудитів перетворився на 5-річне повстання, під час якого вони руйнували верстати і цілі фабрики. Такий бунт пояснюється тим, що у зв'язку з автоматизацією процесів та переходу до фабричної системи величезна кількість ткачів втратила роботу. Є дані з міста Болтон, де з 6 тисяч ткачів чверть, тобто 1500, залишилися без роботи, а ще чверть мали лише половину від своєї звичної зайнятості. Крім того, в рази знизилися їхні заробітки, і за тиждень вони заробляли приблизно стільки ж, як раніше за день. Людей, звісно, шкода, але ж усі ми чудово розуміємо, що зростання кількості населення і потреб цього населення неминуче призводить до необхідності автоматизації виробничих процесів. Це зменшує собівартість кінцевого продукту, в чому, зрештою, зацікавлені і споживачі. Зараз продовжимо про професії, але спочатку хочу згадати слово «саботаж». Є історія про походження цього слова від назви дерев'яних черевиків – сабо, які французькі або бельгійські робітники кидали у верстати, виводячи їх із ладу. Я і сам декілька разів розповідав цю історію. Але це неправда. Слово «саботаж» дійсно означало робочу диверсію, навмисне руйнування чогось і так далі, але спочатку так називали робочі конфлікти. Незадоволені працівники, які часто носили сабо, створювали негаразди працедавцям. Буквальне значення слова «шумно ходити» – переносне значення ми вже з'ясували. Але історія з ламанням верстатів черевиками не має підтверджень і виникла пізніше. Якщо ви чули опис цієї помилкової етимології від мене, прошу вибачення. До речі, у мене є відео з розбором таких моїх і не тільки моїх помилок з візитів на інші канали. Посилання вгорі, а також в описі. Повернімося до ткачів і їхньої боротьби. Так, автоматизація цього ремесла позбавила багатьох тодішніх ткачів роботи. На сьогодні ця автоматизація ще куди більш розвинена, але чи зникла така професія як ткач? Ні. Просто тепер це вже не та важка ручна робота, а професія, яка переважно полягає у керуванні та забезпеченні безперервної роботи декількох верстатів. Тому дуже часто йдеться не про повну заміну людей, а про зміну їхньої ролі. Запам'ятайте цю думку, ми до неї ще повернемося. Зараз же хочу сказати, що деякі види діяльності таки зникли повністю, але навряд чи хтось із сучасних людей побачив би у цих змінах негатив. От, наприклад, боулінг. Маю сумніви, що у 21 столітті ви хотіли б, щоб кеглі після страйку розставляли діти. Так, колись це, очевидно, робили вручну, і робили це діти. Пізніше процес частково автоматизували, але, як їх називали «пінбойс», продовжували керувати механізмами виставлення кеглів аж до того моменту, коли обладнання стало повністю автоматичним.
Або оператори ліфтів. Якщо у вас виник кіношний образ когось на кшталт швейцара, який просто натискає кнопки замість вас, то це не зовсім те. Старі ліфти були повністю на ручному управлінні. Оператори чималими важелями керували швидкістю руху кабіни та мали розраховувати час для зупинки на необхідному поверсі. В 70-х роках ліфти автоматизували, а посада оператора подекуди лишилась в, скажімо так, стилістичних цілях. А ось ще один приклад роботи, що майже зникла через прогрес. І це не якась малочисленна професія. На піку, станом на 1930-ті, лише в США було 235 тисяч працівників, точніше працівниць. Йдеться про операторок телефонних мереж. В ті часи з'єднання абонентів було повністю механічним. Всі телефони дротом були під'єднані до центральної станції. Якщо тобі треба було зателефонувати комусь, ти дзвонив на станцію. Тобі відповідала телефоністка, ти казав їй ім'я та прізвище, і вона фізично з'єднувала твій патч-корд з роз'ємом на комутаторі, який відповідав за телефон потрібної тобі людини. Зі збільшенням кількості телефонів орієнтуватися на імена стало важче, тому абонентам стали присвоювати номери. Професія телефоністки була дуже відповідальною, виснажливою та суворою. В певний момент вони змушені були використовувати роликові ковзани, щоб швидше пересуватися біля комутатора. Їм заборонено було спілкуватися між собою, робочі дні могли складатися з 9 і більше годин майже без перерв, їхню роботу жорстко контролювали та не менш жорстко карали за будь-які порушення. А деякі компанії неофіційно забороняли своїм працівницям виходити заміж. Це, зрештою, призводило до протестів. У 1919 році одразу 8 тисяч телефоністок звільнилися, через що зв'язок зник у штатах Мен, Нью-Гемпшир, Масачусетс, Род-Айленд та Вермонт. Але в контексті сьогоднішньої нашої теми важливо те, що починаючи з 30-х років, з розвитком технологій, посередництво операторів ставало непотрібним, тому кількість телефоністок значно скоротилася. Але професія телефонного оператора існує і досі, хоч, звісно, в осучасненому вигляді і у відносно невеликій кількості. Але цікаво те, що навіть 100 років прогресу хоч і значно переформатували, але таки не знищили професію повністю. І насправді прикладів, коли здавалося, що прогрес позбавить людей якоїсь роботи, але цього не сталося, безліч. Поява банкоматів загрожувала касирам, але, як бачите, у віконцях банків досі сидять живі люди. З поширенням онлайн-банкінгу загроза для банківських працівників зросла, але, знову ж таки, у віконцях досі люди, хоч вже і не в кожному. Каси самообслуговування в супермаркетах впливають на зайнятість живих касирів. Але професія досі поширена, а повністю автоматичні супермаркети залишаються рідкістю. Робітники заводів та складські працівники – це ще дві категорії, яких давно лякають заміною на умовних роботів. І дійсно, багато процесів автоматизуються, але люди багато де досі потрібні. Хоч, звісно, тут ризик повної заміни через деякий час цілком реальний. Ще доволі давно прогнозують зникнення туристичних агентів, бо ж є купа сервісів, де можна зробити це самостійно. Але таки залишається достатня кількість клієнтів, яким легше працювати зі звичайним турагентом. Страховим компаніям теж прогнозують щонайменше скорочення штату, зокрема завдяки онлайн-можливостям. Тут дуже гарно пасувала реклама Hotline Finance. Я б нагадав, що це сервіс онлайн-страхування і порекомендував би скористатися ним, якщо потрібно буде оформити страховку на авто або для виїзду за кордон. Розказав би, що Hotline Finance – це як зручний інтернет-магазин. Там легко порівнювати різні пропозиції та ціни, щоб обрати найкращий варіант. А власне оформлення займає 5 хвилин і після оплати готова страховка вже у вас на імейлі. І якби я таки рекламував Hotline Finance, то точно сказав би, що з моїм промокодом KR10 ви могли б отримати 10% знижки на будь-яку автоцивілку чи турстраховку. І обов'язково розповів би про круту можливість задонатити цю знижку на ЗСУ. Для цього потрібно застосувати промокод і обрати опцію «Донату на ЗСУ» на етапі перевірки даних перед оплатою. І, звісно, в кінці реклами я б додав би класичну фразу посилання та промокод в описі цього відео. Хороша була б реклама. Тож, який висновок можна зробити з описаних вище випадків?
По-перше, автоматизація в широкому розумінні вже давно впливає на розподіл праці, подекуди майже повністю витісняючи людей. Це відбувалося в минулому, відбувається просто зараз та продовжуватиме відбуватися. Я не занурюватимуся в прогнози щодо ризиків для окремих професій. Просто маємо розуміти, що чим більш алгоритмічною є робота, тим вищий шанс, що люди поступляться місцем роботам. І в багатьох випадках від цього насправді виграють всі, крім людей, які втратять цю роботу. Для прикладу можемо взяти фармацевтів. Видавати ліки за рецептом, контролювати дозування, стежити, щоб людина не отримала несумісні між собою препарати – це все чудово піддається автоматизації. І це знижує шанси на помилки, ціною яких може бути здоров'я та навіть життя. За різними оцінками, частка помилок у роботі людей-фармацевтів коливається від 1 до страшних 10%. Такий діапазон пояснюється різністю вибірки, включеними типами помилок і так далі. Автори метааналізу 2018 року відзначили брак надійних даних, але на основі того, що є, визначили відсоток помилок на рівні приблизно 1,5%. Це дані для США. Нагадаю, що посилання на усі мої першоджерела є в описі. Уявімо, що в Україні ситуація навіть краща, і помилок у наших фармацевтів буде приблизно 1%. У 2020 році аптеки України продали дуже приблизно 1 мільярд упаковок лікарських засобів. Це означає, що орієнтовно 10 мільйонів лікарських засобів були продані з помилками. Не той препарат, не те дозування і так далі. Не подумайте, я зараз ні в чому не звинувачую фармацевтів. Це насправді дуже непроста робота. Але чи дійсно робот зможе робити її краще? Ще у 2011 році Університет Каліфорнії відкрив повністю автоматизовану аптеку. Робот-фармацевт вартістю 15 мільйонів доларів отримує рецепти, фасує ліки і видає їх. За перші 7 років роботи він опрацював 2 мільйони рецептів та жодного разу не помилився. На сьогодні компанія-розробник SwissLog пропонує комплексні автоматизаційні рішення і не лише для аптек. І нехай ціна вас не вводить в оману. Автоматизація стає все доступнішою та має потенціал для вдосконалення. А ціна помилок, яких можна було уникнути, завжди була високою. Так, усього за 13 місяців 2006-2007 року проти найбільшої мережі аптек США Walgreens було порушено декілька судових справ через летальні наслідки помилок фармацевтів. Загальна сума відшкодування, що фігурувала в справах – 61 мільйон доларів. І це всього за рік. Встановити автоматизовану систему означатиме і зменшити кількість помилок, і економити на зарплатні цілого штату людей, тому великі мережі аптек все більше схилятимуться до роботів. Але, звісно, прогрес, як і завжди, розподіляється нерівномірно. На великих ринках автоматизація може запроваджуватися і запроваджується вже. Але, наприклад, для України не факт, що найближчим часом це буде можливо і вигідно. Я навів приклад фармацевтики просто як галузі, яка піддається автоматизації. А як щодо куди більш багатогранної медицини? У взаємодії пацієнт-лікар та і взагалі у людському організмі дуже багато нюансів. При цьому багато що у роботі лікарів насправді підпорядковуються алгоритмам. Скажімо, діагностика певної хвороби – це ж покроковий процес. Вже доволі давно існують цілі медичні мережі, які вводять всю інформацію в бази даних, опрацьовують їх алгоритмами та на основі цього намагаються приймати найкращі рішення для конкретних пацієнтів. Відомим прикладом такої установи є міжгірний медичний центр у Юті, США. В бази даних клініки вводиться вся звітність, плюс він має доступ до клінічних протоколів, кейс-репортів і ще купи медичної інформації, як загальнонаукової, так і персональної щодо пацієнтів. Завдяки цьому алгоритм може підказати лікарю найкраще лікування та навіть такі конкретні речі, як налаштування апаратів ШВЛ або що. За даними центру, все це підвищило ефективність лікування більш ніж 50 хвороб. Але зауважте, що тут не йдеться про заміну лікарів бездушними машинами, йдеться про розширення можливостей медиків за допомогою технологій. Автоматизація, алгоритми, штучний інтелект – це все наразі розглядається як підсилення лікарів, а не їхня заміна. І тут ми повертаємося до тези, яку я просив запам'ятати на початку відео – про зміну ролі людини через прогрес.
Новітні технології – це передусім інструменти. І якщо і говорити про те, що через них хтось втратить роботу, то зараз це треба формулювати так. Люди, які користуватимуться новітніми технологіями, замінять людей, які ними не користуватимуться. Наприклад, ютубери не зникнуть через низку ресурсів на основі штучного інтелекту, які вже можуть написати контент-план, сформувати сценарій, синтезувати на основі цього тексту аудіо та візуал, скомпонувати все це у відео, вирізати з довгого відео YouTube Shorts і опублікувати все це. Але ті ютубери, які користуватимуться цими та іншими ресурсами, матимуть більше інструментів для своєї діяльності. Те ж саме можна сказати про копірайтерів, дизайнерів, програмістів і так далі. Це просто ще один параметр конкурентоздатності. Втім, переформатування ринку праці дійсно неминуче. Причиною, крім іншого, звісно, називають поширення штучного інтелекту. Але важливо, що це саме переформатування, а не просто заміна людей. От дивіться, я знайшов свіжу добірку аналітичних статей та прогнозів щодо впливу автоматизації на ринок праці. Прогнозування справа невдячна, але ми просто виокремимо тенденції. До 2025 року автоматизація витіснить 85 мільйонів робочих місць у світі. Кількість робочих місць, втрачених через автоматизацію у США, сягне 73 мільйонів до 2030 року. До середини 30-х років можна буде автоматизувати 30% робіт. Європа втратить 12 мільйонів робочих місць через автоматизацію до 2040 року. Страшно? Боїтеся, що ви або ваші діти не зможуть працювати, бо всюди будуть роботи? Але процеси автоматизації не тільки відбирають, а й створюють робочі місця. Пам'ятаєте приклад про те, що поява банкоматів не знищила професію банківських касирів? Так от, в деяких країнах це мало цікавий ефект. Середня кількість працівників на відділення знизилася, що зменшило вартість функціонування та відкриття відділень. Тому банки мали змогу відкривати більше нових відділень, а це спричинило збільшення загальної кількості банківських працівників, які, звісно, більше зосереджувалися на комунікації з клієнтами. Хоча маю зауважити, що причин більше, ніж просто здешевлення, але факт в тому, що банкомати не залишили банківських працівників без роботи. І це ж не тільки про банкомати. Штучний інтелект створить у Великій Британії стільки ж робочих місць, скільки витіснить протягом наступних 20 років. Проте аналітики зауважують, що до 2030 року постраждають понад 40% працівників з низьким рівнем освіти, порівняно з 10% працівників з високим рівнем освіти. Але давайте обмовимося, що ми критично сприймаємо ці та інші прогнози, бо Всесвітній економічний форум 2018 року прогнозував у зв'язку з поширенням штучного інтелекту зникнення 75 мільйонів робочих місць та появу 133 мільйонів нових до 2022 року. Я не знайшов даних, які б підтвердили, що цей прогноз збувся. Але це все деталі та справа часу. Зміни, вочевидь, будуть. Для багатьох людей вони будуть складними. Нові професії не вийде просто зайняти, для цього треба буде перекваліфіковуватися. А зміни можуть статися занадто швидко для того, щоб ми встигли за ними. Я цілком усвідомлюю, що історичні приклади автоматизації – це не те саме, що розквіт штучного інтелекту зараз. І що сьогоднішні та майбутні зміни відбуватимуться, можливо, занадто різко. І особисто я уявлення не маю, як все буде насправді. І як бачите, я не схиляю вас ні до оптимізму, ні до паніки. З прогресом, як ми вже дізналися, завжди так. Загалом це рух в правильному напрямку. Але, на жаль, дехто губиться на цьому шляху. А от кого точно не можна замінити, так це усіх тих, хто підтримує канал донатом. Я вам дякував вже сотні разів і робитиму це надалі, бо навряд чи в мене в якийсь момент буде достатньо слів подяки. Звісно, фінансова підтримка – це можливість робити те, що я роблю, і робити це настільки якісно, наскільки я можу, але це ще й про емоції. Ваша готовність донатити – це сигнал, що все це не дарма, що ви вважаєте мій контент важливим, цікавим та потрібним, а це найвища оцінка, яку може отримати ютубер. Тому дякую, що залишаєтеся зі мною, щоб не відбувалося навколо. Для охочих долучитися в описі є всі реквізити для підтримки, але пам'ятаємо, що перед усім ми маємо донатити на ЗСУ. Дякую вам за перегляд. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.